Ціни на енергоносії б'ють по кишені. Вам не до снаги щось змінити у тарифній політиці комунальників? Тоді змініть свої лічильники електроенергії на дво- або тризонні. Завдяки такому диференційованому обліку ви зможете зекономити відчутні кошти. З вами телепрограма «Тиждень енерго» і ми розповімо вам, як заощаджувати ваші гроші. Аби пояснити, як і чому можна заощаджувати на багатозонному обліку електричної енергії, здійснимо короткий екскурс у сам процес генерації електроенергії. Якщо не брати до уваги відновлювані джерела, як то вітер, сонце, геотермальна енергія, які, на жаль, поки що в Україні не вельми поширені, то вимальовується формула із трьох складових генерації. Отже, електроенергію в Україні та й в більшості країн світу виробляють атомні електростанції, теплові, які працюють переважно на вугіллі, та гідроелектростанції. Найбільш маневреною є гідроенергетика, тобто привести в дію турбіну гідроелектростанції можна за лічені хвилини, більш інертні теплові станції. Тут тривалість маневру вже вимірюється годинами, і найменш поворотка атомна енергетика. На те, щоб зупинити або навпаки розпочати роботу атомного реактора, потрібна не одна доба. Отож, маневрувати виробітком електроенергії можна лише за допомогою ГЕС. Але їхня частка в енергетиці України не настільки велика, щоб нею можна було покривати пікові навантаження на енергосистему, які зазвичай виникають вранці та ввечері після робочого дня. Водночас електроенергію про запас не виробиш і на склад не заховаєш. Отож, для об'єднаної енергосистеми було б найліпше, якби можна було вирівняти денне та нічне навантаження. Насправді ж поки що до цього далеко. Тому й держава, як може, заохочує нас переходити на нічне споживання енергії. Саме задля цього в Україні вже тривалий час діє багатозонний облік електроенергії, який нас до того стимулює. Тобто завдяки чіткій погодинній диференціації нічні споживачі платять значно менше, ніж ті, хто звик навантажувати електромережу лише вдень. Тому всі енергетики, і, зокрема, ПАТ «Хмельницькобленерго», всіляко вітають і заохочують перехід споживачів на багатозонні лічильники. Застосування багатотарифних лічильників електричної енергії є вигідним як для споживача, так і для держави. Споживачу воно дає суттєву економію в грошових коштах, оскільки, використовуючи навіть більші обсяги спожитої електроенергії, платити доведеться значно менше. Залежно від обраного тарифу, економія може скласти і до 50-60%. Оскільки двозонний тариф вночі складає тільки 50% вартості електроенергії, а при тризонному тарифі – то 40%. А для держави це вигідно тим, що вирівнюється добовий графік навантажень, більш оптимально витрачається паливо на електростанціях, і в цілому держава також від цього отримує ефект. Процедура переходу на багатозонний облік є відома у кожному РЕМ. Споживачу достатньо тільки звернутися у найближчий сервісний центр з обслуговування споживачів, і фахівці ПАТ «Хмельницькобленерго» нададуть ґрунтовну необхідну консультацію і допоможуть оформити необхідні документи. Політика компанії «Хмельницькобленерго» полягає у тому, щоб якнайширше сприяти прагненню споживачів установленні багатотарифного обліку, оскільки це є взаємовигідною справою і для споживачів, і для компанії, і для держави. До речі, на сьогодні в нашій області зонні прилади обліку використовують вже понад 11 тисяч споживачів електроенергії. Серед них і підприємства, що віддають перевагу нічному графіку роботи, і пересічні громадяни, які змусили свою побутову техніку працювати, коли самі вони сплять. Він зчитує два показники, а не один. Ми тепер економимо і програмуємо машинку правильно, щоб вона прала вночі. Тоді виходить в два рази дешевше. І вона до 6 ранку закінчує прати, і тоді можна зранку взяти і вивішити бельо. А платили, а заощадження виходить, бо
машинка бере по нічних тарифах. Якщо ви остаточно вирішили встановити у себе зонний лічильник, не варто купувати його на власний розсуд. Придбати сертифікований і, головне, якісний прилад вам допоможуть спеціалісти, які знають, що, де і як найбільше заощаджуватиме ваші гроші. Станом на 2015 рік в публічному акціонерному товаристві «Хмельницьобленерго» найбільше розповсюдження набули лічильники наступних типів. Це NIC-2102-01Е2Т однофазний лічильник та Меркурій-200.02. Це однофазні лічильники, які дозволяють використовувати дану перевагу. Серед трифазних лічильників це Меркурій-231АТ-01 та NIC-2303АП-3Т. Якщо ж у вашій квартирі встановлений лічильник Smart EMS тип NP-061ТД, вам достатньо написати заяву в Хмельницький міський РЕМ або в Нетішинську комплексну дільницю Славутського РЕМ, і за наявності технічної можливості даний лічильник буде переведений на режим роботи диференційований за періодами часу. Це або двозонний, або тризонний облік за бажанням споживача. Згідно постанови НКРКП України від 26.02.2015 року номер 221 були встановлені змінені коефіцієнти для лічильників, які обраховують електричну енергію відповідно пори доби. Нічний облік електричної енергії буде здійснюватися за коефіцієнтом 0,5, а денний буде коефіцієнт 1,0. Це дозволить людям, тобто споживачам електричної енергії, які використовують лічильники в побуті, суттєво заощаджувати свої кошти. Для цього необхідно буде максимально можливо перенести споживання електричної енергії в нічну пору. Ця пора буде розпочинатися у 23.00 поточної доби та закінчуватися о 7.00 наступної доби. Цілком природно, що із кожним новим етапом подорожчання газу дедалі більше споживачів переходитимуть на електроенергію. Тож навантаження на мережі невпинно зростатиме, особливо в холодну пору року. Тому сьогодні, як ніколи, між споживачами та енергетиками мають панувати партнерські стосунки. Звісно ж, в такій ситуації вони не менше за нас, споживачів, зацікавлені в тому, щоб ми були, так би мовити, енергетично свідомими. Тому працівники «Хмельницькобленерго» не обмежуються лише встановленням багатозонних лічильників, а ще й здійснюють їх повний супровід. Працівники служби метрології займаються програмуванням багатофункціональних тарифних лічильників вже більше 10 років. Служба метрології отримала новітню техніку, а саме новітні комп'ютери для програмування багатофункціональних приладів обліку. Працівниками на даний час програмуються буквально всі лічильники, занесені до Єдиного державного реєстру України. Ми надаємо швидку і якісну допомогу споживачам електричної енергії. Закликаю всіх споживачів не цуратися новітньої техніки, нових технологій, використовувати багатофункціональні прилади обліку. Також ми надаємо широке роз'яснення по багатофункціональних приладах обліку, по лічильниках тарифних, які обраховують спожиту електричну енергію за періодами часу доби, які дають можливість заощаджувати кошти в нічні періоди доби, в нічний час. Надаємо широку інформацію для споживачів електричної енергії саме по користуванню багатофункціональними лічильниками, а тобто по зйому інформації по тарифах електричної енергії. Втім, переконливіше за будь-які слова виглядають цифри, які можна побачити на моніторах кол-центру компанії. Ті побутові споживачі, які перейшли на лічильники, які рахують за зонами часу, зокрема це двохзоні, трьохзоні, відчувають певну частину економії своїх коштів. Прикладом є споживачі, це можна переглянути в картотеці, зрівняння споживач в
грудні місяці, 12 місяць 2014 року, спожив електричної енергії 1337 кВт-годин. При цьому нарахування відбулося по ньому 527 гривні 44 копійки. Після того, як він замінив лічильник в лютому місяці, споживання в березні склало в порядка біля 1000 кВт-годин більше, ніж від грудня попереднього лічильника, від грудня місяця попереднього лічильника. І звідси видно, що нарахування більше 1000 кВт-годин, проте кошти споживача нарахування порядка 200 гривень склали менше. В даному випадку, і це видно аналізом, що економія коштів споживачів при переході на зонний прилад обліку є безперечно суттєвою, але це залежить від кожного споживача, в який час, коли він використовує електричну енергію. Останнім часом кількість дзвінків до кол-центру компанії ПАТ «Хмельницькобленерго» збільшується, особливо це стосується споживачів, яких цікавить економія коштів при використанні за електричну енергію. Це пов'язано з тим, що тарифи на електричну енергію дорожчають. Звісно, не таким чином, як тарифи на газ, але проте споживачі цікавляться, щоб економити власні кошти за рахунок придбання зонних приладів обліку, які рахують за зонами часу. Таким чином, споживачі, придбавши зонний прилад обліку, якщо вибравши двохзонний, вони можуть з 23:00 вечора до 7:00 ранку економити 50% власних коштів за спожиту електричну енергію в даний час. Також, якщо придбавши прилад обліку трьохзонний, за даний час вони можуть економити біля 60% даних коштів за спожиту електричну енергію в нічний час. Звісно, такий лічильник вартує грошей, і на перший погляд ця сума може видатися вам завеликою. Та прості арифметичні підрахунки вас переконають. Така новація окупиться вже за півроку-рік. Минулими вихідними працівники «Хмельницькобленерго» відчули пікові навантаження. На щастя, не в електромережах. Самі енергетики випробували себе на витривалість під час сходження на Говерлу. Хочеш бути сильним, а також розумним і красивим, йди на Говерлу разом з працівниками «Хмельницькобленерго». Такий або майже такий напис був викарбуваний на скелі в стародавній Еладі. Справді ж бо, якщо ти прагнеш самовдосконалення, йди на Говерлу. І саме в такому товаристві. Сходження на найвищу гору України працівники «Обленерго» приурочили до Дня Конституції України та майбутнього 20-річчя компанії. Напередодні Карпати зустріли хмельничан гарною погодою і справжньою літньою спекою. Однак у день сходження погода, очевидно, надумала випробувати енергетиків на опір. Зранку задощило і налетів пронизливий вітер. Але ніхто з них не спасував перед обставинами, і всі дружно вирушили вгору. Дорогою підбадьорювали одне одного завзятим сопінням. І хоч гірська вершина уперто ховалася за туманом та мрякою, вони таки взяли омріяну висоту. А коли на Говерлі замайоріли принесені хмельничанами прапори України та компанії «Хмельницькобленерго», енергетики натхненно заспівали гімн. Може, й не в кращих академічних традиціях, зате щиро і на повен голос. Наостанок, підкріпившись, чим Бог послав, втомлені і щасливі підкорювачі гір спустились на грішну землю до своїх буденних і таких потрібних справ. Слава Україні! Героям слава! На сьогодні це все. Сміливо долайте найвищі вершини і нехай вас перевантажують лише позитивні емоції. Нагадуємо вам, що детальніше про діяльність та перспективи ПАТ «Хмельницькобленерго» ви можете дізнаватися, завітавши на офіційний сайт, портал компанії, а також зателефонувавши до її контакт-центру. Зустрінемося, як завжди, за тиждень.